На цих світлинах загиблі іноземці. Волонтеру з Канади Ентоні Ігнату було 58 років. Минулоріч він продав свою вантажівку і приїхав в Україну, щоб допомагати людям. А це 32-річна іспанка Ема Ігуаль. Вона очолювала гуманітарну організацію, волонтери якої активно працювали на Донеччині та Херсонщині. Іноземні волонтери стали жертвами чергового терористичного акту Росії. Так прокоментував вбивство Володимир Зеленський. Цей російський обстріл знов-таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх світі, хто дійсно цінує людське життя і хто вважає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло. Німецький медик Рубен Мавік та шведський волонтер Йохан Матіастир вибралися з палаючої автівки. Поранені вони кілька кілометрів йшли пішки. Про це на лікарняному ліжку розповів Рубен. Напевно, по нас поцілили протитанковою ракетою, але я не впевнений. Ми з другом змогли вибратися з автівки і пройшли кілька миль. Потім натрапили на українських військових. Ми їхали з місією, щоб дізнатися у цивільних, якої допомоги вони потребують. Рубену 20 років. Після ракетного обстрілу в нього серйозні травми. Та медики дають обнадійливі прогнози. Опіки першого-другого ступеня, 20% тіла з опіками. Ми робимо все можливе, щоб пошвидше він видужав, тому що є ще поранення плеча, м'яких тканин, і все зробити, щоб підготувати його до евакуації в Германію. Вдома Рубен продовжить лікування, а на сторінці гуманітарної місії повідомили, що Ему Ігуаль нагородять орденом Ізабелли Католицької посмертно. З Дніпра Олена Мендалюк, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.